Чи не боялися ми йти в боротьбу з коронавірусом? Звичайно, що ми боялися. Я згадую ці середину березня, коли поступила перша важка пацієнтка до нас в реанімацію з підозрою на ковід. І коли ми фактично були не забезпечені засобами індивідуального захисту, то звичайно, що персонал, я вам відкрито скажу, не хотів іти. Всі мали страх, як перед будь-яким і чимось незвіданим. Всі мали родини, всі мають сім'ї і всі боялися. Але в зв'язку з тим вдалося переконати, скажімо так, відповідними розмовами, що дійсно ми інфекціоністи. І ми стояли на порозі і ВІЛ-інфекції, і працюємо з туберкульозом. І перейшли, і пережили свинячий грип у 2009 році. Тому вдалося переконати наших працівників, що за умови достатньої кількості засобів індивідуального захисту треба йти в бій.